друзі, погодьтеся, що новорічна ялинка є таким собі атрибутом радості, сімейного затишку і достатку. Але тільки до того моменту, поки не настає час її виносити. Ну і остання новина на сьогодні. Цього місяця відбудеться грандіозна виставка собак. Переможець отримає 50 тисяч гривень. Люда! Люда, йди сюди! Що ти мене постійно визиваєш, а? Може, я Соня? Що ти? Люда, Люда! Я манікюр собі робила! Що ти визиваєш мене? Ну от, будь ласка, чим не собак? Що? Кажу, у нас пес породистий? Ні. А син? А син у нас, Ваня, породи дебіл-тер'єр. Весь у батька. Ваня, лютий місяць. А у нас досі стоїть ця ялинка. Ну, я просто хотів зробити тобі подарунок на День всіх закоханих. Що ти? Шо, під ялинку покласти? Ні, винести її. Це і буде твій подарунок. Класно, я молодець. Ну, це вже краще, ніж просто підсрачник. Ось ми і з'ясували, які квіти чоловіки найчастіше дарують жінкам на 8 березня. Ваня, а які квіти ти мені сьогодні подаруєш? Даю підказку. Колючі. Що ти, дурак? Троянди? Ні, ялинку. А? Ну, раз є вже, то є. Це не квітка! Ну так і ти на жінку не дуже схожа. Знаєш. Ваня, на День закоханих не зробив мені подарунок. Та хоч зараз винесу цю ялинку. Четвертий місяць у нас стоїть. На неї вже кіт навіть дивиться без інтересу. І остання новина на сьогодні. Через декілька днів закінчується опалювальний сезон. Нарешті. Треба за комуналочку менше буде платити. Нарешті наша сім'я згадає, яке м'ясо на смак. Бачимося в цій кімнаті один раз на місяць. І я прошу тебе зробити тільки одне. Все, Люда, ні слова більше. Я виношу ялинку. Правда? Ні, з 1 квітня. Сьогодні 28-е. Відкладений пранк. Ваня, зараза, винеси ялинку, я сказала. Ні, я хочу, щоб всі голочки опали. Щоб руки не поколоть. Ні, щоб тобі більше прибирати було. Ясно. Ясно. Тоді я зроблю їжачка. З ялинки? Із тебе. Під дих дам, ти мене калачиком скрутиться. Я тебе голочками посиплю, поняв? Не... Винеси ялинку! Не трогай мене! Не трогай. Так, чого ця ялинка до сих пор стоїть тут? Ваня! Ваня! Де цю ідіота носи? Ти де був? На Майовці. Місяць! Ну, ми просто в гори ходили. Які нахрін гори? Дуже незнайомі. Пішли на день, а вийшло місяць. Ах, ти ж от такий, я не винесу к чорту цю довбану ялинку. Або ти виносиш ялинку, або я від тебе йду. Така собі мотивація. Або ти виносиш ялинку, або у нас сьогодні буде секс. Рахуй до трохи, її немає. Раз, два, три. Ти чого вернувся? Там сусід в під'їзді, мені сором. Сором, то вночі викинь її. Тим паче ти вночі нічим не зайнятий. Що? У мене вночі секс. З ким? Ти в мої сни не лізь. Слухай сюди. Або ти винесеш цю ялинку, або ти будеш спати на коврику за дверима. Поняв, ідіот? Так, синок, іди сюди. А ми з сином на море. Пока.
Чому ви завжди без мене їздите? Так, синочок. Так, я не поняла, аж що тут відбувається? Так! А ну нахрін пішли з моєї квартири! Куди? Куди ти? Усі, окрім тебе! Паха! Та... Я не поняла, що оце у вас тут відбувається? Поминки! О, Господи! Хто помер? Ялинка! Ти що, ідіот? Не міг спочатку її викинути, а вже потім поминати? Не міг. Чого? Ми занюхували. Так. А ну, подожди. Синок, а ну марш в свою кімнату. Бистро. Люда, Люда, ти спокійно. Які занюхували. Ми ж тебе закодірували. А Іванич оказався той ще хакер. Дуже легко все взламав. Я зараз тебе всього взламаю. Викини цю довбану ялинку, поняв? Знову невідомий смог накрив Київ. Жителі столиці дуже переймаються цим явищем. Та хіба то смог? Ви не жили з Людою під час бобової дієти. Ванечка, сонечко моє дебільне. Ти що? Не міг викинути цю довбану ялинку? У мене сьогодні, між іншим, свято. Ти що, не міг її викинути? Яке свято? Ти що, забув? У мене сьогодні день народження! Я не забув. Це твій подарунок. Де? Я не забув. Це твій подарунок. Що я помню. Ну, Ваня. Клас. Це ж не підсрачник. Не підставляйся. Ваня, викини цю ялинку. Це буде найкращий подарунок, поняв? До мене сьогодні люди прийдуть. Мені стидно. Які люди? Мама моя буде! Ти ж казала люди! Ваня! Вона тобі цю квартиру подарила, так що май трошки більше поваги! А я після цього на тобі одружився. По-моєму, вона мені ще дачу винна. Прийшли! Боже, що будемо робити з ялинкою? Ну, скажемо, що це пахучка така. Ось так на шкільній лінійці п'яний одинадцятикласник впав з першокласницею, яку ніс на плечі із дзвоник. Фух, слава Богу, вони подумали, що я одинадцятикласник. А, оце класно, що я до Діми в школу ніколи не ходив. А, не впізнали. Оця довбана ялинка до цих пір стоїть у нас у хаті! Ваня, ти знаєш, хто ти такий? Хто? Ти! Ваня, паразит! Люда, а ти знаєш, що після сварки самий класний секс? А ми зараз з тобою, походу, 3 місяці сварили. Ти на що натякаєш? Я до сусідки. Ах ти гад такий! Викини ялинку! Та все, добре, добре, все. Викидай. На балкон не викидай! Та йок! Синок! Зараз тато принесе нову ялинку, і ми будемо її наряжати. А подивіться, кого я вам приніс, а? Лісова красуня. Щось вона мені не дуже подобається. Синок, іди відкрий балкон. Ти що, хочеш викинути її з балкону?
Ні, того придурка, який додумався стару ялинку в зелене покрасить. Люд, ну ти бачила, скільки вони коштують? То я балончиком... Сюди йди, я тобі зараз іде!